Кількість тернопільських міліціонерів, які стежитимуть за порядком на свята, буде збільшена. Охорону громадського порядку забезпечуватимуть майже 900 міліціонерів. Найбільше уваги при посиленому патрулюванні правоохоронці будуть приділяти місцям масового відпочинку тернополян та гостей міста. Це стосується міських парків, набережної Ставу та центру міста. Також міліціонери звертаються до тернополян на час свят не залишати домівки без нагляду. Святкувати 21-ту річницю незалежності України в Тернопільській області будуть більше 50 населених пунктах. По наших підрахунках, участь у даних святкуваннях прийме більше 25 тисяч громадян області. Для належного забезпечення охорони громадського порядку, належної безпеки руху і захисту громадян, особовий склад працівників управління внутрішніх справ в області переведений на посилений варіант несення служби. Відповідно, в обласному управлінні також в кожному райвідділі на місцях створені оперативні штаби, які працюють в круглодобовому режимі. Під час святкових заходів посилено працюватимуть і бригади швидкої допомоги. Чергуватимуть лікарі у місцях масового відпочинку тернополян.